Банки, сховища цінних паперів та ювелірні магазини завжди притягували до себе грабіжників. Але ця історія зовсім про інше і незвичайне пограбування, завдяки якому злочинці змогли забрати з собою 500 мільйонів доларів. Як вони це зробили та чи вдалося їх знайти? Дивіться. Бостон, 18 березня 1990 рік. Музей Ізабелли Стюарт Гарден. Вночі у двері службового входу музею Ізабелли Гарден постукали двоє чоловіків у поліцейській формі. Вони заявили, що приїхали на виклик та таким чином проникли всередину. Так звані поліцейські відразу ж впізнали охоронця, який нібито є злочинцем, та пред'явили йому ордер на арешт. Самозванці в поліцейській формі таким чином знешкодили охоронця. Його спустили до підвалу і прикували кайданками до труби. Почувши крики на допомогу, прийшов ще один охоронець. Але зловмисники поліцейські теж скрутили його і прикували кайданками. Грабіжники знали, що в музеї більше немає людей, тому без жодних перешкод почали шукати те, за чим прийшли. Злочинці неспішно знайшли 13 потрібних їм картин відомих авторів – Мане, Рембрандта, Дега та інших геніальних художників. Злодії подбали й про те, щоб залишитися непоміченими. Перед тим, як винести експонати з музею, вони стерли усі записи з камер спостереження. Потім просто пішли, прихопивши із собою картин на 500 мільйонів доларів. Це було найкрупніше пограбування музею в історії Сполучених Штатів Америки. Лише на ранок співробітники музею знайшли у підвалі музею охоронців та викликали вже справжню поліцію. Цією справою почали займатися кращі співробітники ФБР. Забігаючи наперед, можна сказати, що вони і досі займаються цією справою. З моменту пограбування музею Ізабелли Стюарт Гарден пройшло вже 30 років, але й досі не знайдено ані злочинців, ані жодної картини. ФБР лише відпрацьовує численні версії, навіть такі, як теорія змови щодо пограбування. Згідно із однією з версій теорії змови, до пограбування музею були причетні секретні агенти Ватикану. Згідно іншої версії, у цій справі були замішані бойовики Ірландської республіканської армії. Згідно третьої, у справі брали участь шейхи з Близького Сходу. У ФБР навіть розглядали версію, згідно якої у справі приймали участь американські мільярдери. Але все це лише теорії і версії. За 30 років ФБР доводилося мати справу з десятками підозрюваних і посередниками, які нібито мали інформацію про знаходження награбованого. ФБР шукали картини не тільки у Сполучених Штатах Америки, а й майже у всьому світі, але досі нічого і нікого не знайшли. Якщо ви володієте інформацією про місце знаходження картин або злочинців, то знайте, що ФБР обіцяє виплатити вам 10 мільйонів доларів за співпрацю. І наостанок. Музей Ізабелли Стюарт Гарден у Бостоні продовжує працювати, але на місці зниклих творів мистецтва і по сьогоднішній день знаходяться пусті рами.